Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії ведуча Ірина Терлюк. Немовлята, два хлопчики, які захворіли на кір у Тернополі, зараз у стані середньої тяжкості. Вони перебувають у реанімаційному відділенні міської дитячої лікарні. Повідомив завідувач інфекційного відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ігор Чорнота. На початку цього тижня було поступлення двох новонароджених діток, 10-денних. Одно дитя було в дуже важкому стані з важкою пневмонією, в динаміці відмічається покращення. Друга дитинка також 10-денна і стан середньотяжкий на теперішній час. Дітки проконтактували по кору. Ну, важко сказати, де вони проконтактували, і як наслідок важко перенесена пневмонія дала такі дихальні розлади, що дитина знаходилась на лікуванні в реанімаційному відділенні. Немовлятам ще немає місяця, вірус у них виявили 7 квітня. До працівників лабораторного центру ця інформація надійшла 10 квітня, повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Світлана Маціпура. І уже у 19 студентів технічного коледжу Тернопільського технічного університету імені Полюя виявили кір, і 12 із них госпіталізовані. Вчора хворих на кір там було 16, і госпіталізованих на вчора було 10 осіб. У всіх сьогодні хворих 12 осіб, які зараз знаходяться на стаціонарному лікуванні у медзакладах, середня форма важкості перебігу захворювання. Вони знаходяться у різних лікарнях області, оскільки це студенти, жителі різних районів Тернопільщини. Ще у 7 осіб, які перебувають на амбулаторному лікуванні, легка форма перебігу захворювання, каже Світлана Маціпура. Черговий розгляд кримінальної справи про групу, яка вчинила та планувала у Тернополі розбійні напади на валютників, перенесли на 14 годину 26 квітня. Постанову про це виніс у Тернопільському міському суді головуючий суддя Любомир Базан. Сьогодні мав відбутися допит обвинувачуваних, які перебували на відеозв'язку зі слідчого ізолятора. Вони подали клопотання, що через погане самопочуття не можуть прибути до суду. Адвокати трьох обвинувачених наполягали на їхній особистій присутності у судовій залі. Сторона потерпілих не заперечувала. Суддя Любомир Базан прийняв рішення про необхідність доставки їх на наступне засідання обвинувачених. У Тернополі на театральному майдані запрацював великодній ярмарок. Впродовж місяця у центрі Тернополя на території ярмарку проводитимуть майстер-класи, конкурси для дітей, спортивні заходи. Працюватимуть фотозони, розповів координатор великоднього ярмарку Олександр Хома. За його словами, офіційне відкриття заплановане на 21 квітня. Якщо говорити вже про більшу програму, тобто 21 числа ми орієнтуємося на верну неділю відкриття ярмарку, то будуть певні якісь конкурси, забави і майстер-класи, звичайно ж. У нас буде на Великодень сам, буде конкурс «Найміцніше яйце», і на обливний понеділок у нас буде конкурс «Дівчина з відром». Тобто обливний понеділок там буде певний батл. Буде встановлений у нас робот, який розмальовує яйце індивідуально для кожної людини. Тобто люди можуть, звичайно ж, прийти під час ярмарку і зробити для себе якийсь подарунок або своїм друзям. Діятиме ярмарок до 12 травня, повідомив координатор Великоднього ярмарку у Тернополі Олександр Хома. До 107-ї річниці Пласту, яку відзначають сьогодні, пластуни Тернополя і всієї України долучаються до всеукраїнської акції «Я з Пласту». В цей день вони одягають однострої на роботу, в школу, вищі навчальні заклади і викладають у соцмережах фото в одностроях із хештегом «Я з Пласту», повідомив голова Тернопільського осередку Пласту Назар Гапій. Потрібно приходити сьогодні на місце навчання, місце роботи в пластовому однострої і там розказувати, що таке пласт, бо можливі різні неправдиві факти, міфи про пласт і їх можна роз'яснити. Пластові однострої – то взагалі не просто так, кожен собі носить сорочку і одягає, не чіпляє, що він туди хоче. Кожна відзначка, вона щось означає. На якому ти був заході, чим ти займаєшся в житті пласту, чи ти виховник, чи ти простий хлопець-юнак, чи в якому ти куренні приналежний.
Пласт з'явився в Україні у 1911 році. У його витоках стояли Олександр Тесовський, Петро Франко, син Івана Франка та Іван Чмола. Днем народження українського пласту вважається 12 квітня 1912 року. Тоді 40 пластунів вперше склали пластову присягу. Це найбільш чисельна організація України, яка об'єднує 8 тисяч пластунів різного віку. І налічує 137 осередків, які діють у 23 областях України. Тернопільський осередок пласту налічує близько 350 учасників, повідомив Назар Гапій. І у ці хвилини завершується обласна спартакіада «Повір у себе» серед спортсменів з інвалідністю на міському стадіоні Тернополя. Участь беруть діти віком від 11 до 15 років. Також там проводять особистий чемпіонат області для дорослих людей з інвалідністю. Вік учасників від 15 років і старші. Загалом у спартакіаді на чемпіонаті області змагаються майже 100 осіб у стрибку із місця, бігу та метання м'яча та ядра. Повідомив начальник Тернопільського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю Олег Ющишин. Тут участь приймають біля 100 чоловік, навіть більше. Є чоловіки, жінки, хлопчики, дівчатка. Один навіть є на візку хлопчик, теж буде змагатися. Кожна має свою хворобу. У нас приймають участь учасники вади слуху та мови, вади зору, ураження опорно-рухового апарату та ДЦП, а також і розумове відхилення інваліди, а також є дітки Дауна. Більше про змагання дивіться у наступному випуску. А наступний випуск новин о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому YouTube-каналі та на нашому сайті. До зустрічі!